В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Близько 3,5 тисяч паперових янголів школярі хмельницьких навчальних закладів розвішали навколо пам'ятника Героям Небесної Сотні та янгола Скорботи. Про це розповідає координаторка тихої акції «Ангели пам'яті» у Хмельницькому Ірина Бачинська. Каже, п'ята всеукраїнська акція приурочена до річниці розстрілу активістів на Майдані Незалежності в Києві. Тиха акція «Ангели пам'яті» у Хмельницькому проходить вперше. Учениця Хмельницької загальноосвітньої школи номер 25 Дар'я Цідило янголів для акції виготовила багато. Їх кількість не рахувала. Каже, на своїх янголах витинала серце як символ любові. Ми хочемо підтримати родичів і батьків тих жертв, які 18 лютого їх розстріляли на Майдані. На наших янголятах будуть серця, тому що ми всі любимо цих людей, які за нас загинули на Майдані. Сотню білих янголів із паперу виготовили 25 учнів старших класів Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 19, розповідає вчителька трудового навчання Наталя Гудь. Ми спочатку знайшли шаблончики, і потім вже відповідно зробили шаблон, і кожна дитина вирізала, ленточку приклеювала, і таким чином у нас вийшло 102 ангелочка у нас вийшло. Оскільки перша інформація була, що саме почалося, був розстріл людей, і саме перша інформація це було 100. 100 людей, так ми з дітьми вирішили долучитися добровільно, чисто символічно, 100 штучок. Школяр Богдан Філіпчук до акції долучився, бо хотів вшанувати пам'ять активістів, яких розстрілювали на Майдані Незалежності у 2014 році. Задля того, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, трагічні спогади, адже почалися розстріли майданівців в цей день. Потрібно пам'ятати про героїв, заради яких ми зараз спокійно живемо. Янголів виготовляли школярі навчальних закладів та учасники бойових дій на Сході, розповідає координаторка тихої акції «Ангели пам'яті» у Хмельницькому Ірина Бачинська. Каже, білий янгол символізує душі загиблих активістів. Умови акції були такі, що ангели мають бути з білого паперу, тому ми будемо використовувати саме паперових ангелів, але скільки їх ви можете бачити і самі. Це тиха акція, ініційована мистецькою агенцією «Територія А». Вона проходить щороку, вже протягом зараз п'ятий рік. За словами Ірини Бачинської, акція проходить у інших містах країни та поза її межами. Долучитись до акції у Хмельницькому можна протягом дня 18 лютого. Після білих янголят приберуть. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Жителі Гвардійського Хмельницького району вшанували пам'ять євреїв, загиблих під час погрому 18 лютого 1919 року. За словами представника Хмельницької іудейської релігійної громади Семена Мільмана, гайдамаки війська Івана Семесенка після погрому в Проскурєві дісталися Фельштина, теперішнього Гвардійського, та порубали шаблями третину єврейського населення селища. Юноші і дівчата, старікові і младенці, які вбиті, ужасной жестокостью там, где жили они. В Фельштине погибло 450 человек. В Фельштині 450 людей вони зарубали шаблями, найменше дитині – 1,5 роки. Їх всіх порубали на смерть. Є цілі списки сімей, де було по 4, по 5 дітей. Ще 180 людей були скалічені, і за деякий час 100 з них померли від ран. Всі разом – це близько 600 чоловіків, жінок та дітей. Це третина єврейського населення Фельштина. Тут війська Семесенка ще й грабували. В Проскурії в них не було такого наказу тільки вбивати. А тут скільки зґвалтувань було, скільки награбовано. Зараз у Гвардійському, каже Семен Мільман, немає жодного іудея, і відновити єврейську громаду вже неможливо. А 100 років тому в селищі проживало 2 тисячі євреїв із 3 тисяч усіх жителів. Вони були ремісниками та торговцями, власниками понад 20 мануфактур. Їх винищили війська Семесенка, каже директор Гвардійського НВК Юрій Федоров, за підтримку більшовицького режиму. Це колишнє іудейське кладовище села Фельштин Хмельницького району. Тут і захоронені жертви погрому 1919 року. Тут був іудейський цвинтар, і тут, каже Юрій Федоров, справедливо було встановити пам'ятник загиблим під час погрому. Тут трошки більше були пам'ятників, яких можна було бачити, але час бере своє. 41 рік відбилося. Моя мрія – відновити, створити пам'ятку і перш за все зробити меморіал пам'яті про невинно вбитих і пам'ять про той народ, який довго проживав на цій землі.
Настоятель парафії Римо-католицького храму Святого Войцеха в Гвардійському отець Петро Глувка зібрав дані про погром, загиблих під час погрому та українців чи поляків, які намагалися врятувати євреїв від шабель гайдамак. Такі приклади не поодинокі, каже отець Петро. Священик написав та видав про це брошуру «Століття жертв від Проскурова і Фельштина до Небесної Сотні». Я просто розмовляв зі старожилами, питав їх, як вони, ну вони передусім згадували Другу світову війну, але хтось там, деякі люди, щось пам'ятали, що було 100 років тому. На мітингу представників фонду Хеседбеш зачитували спогади євреїв, які вижили після погрому та емігрували до західних країн. А теперішні жителі Гвардійського запалили свічки пам'яті та помолилися за вбитих. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. Завтра з 9 до 18 години буде відсутнє водопостачання на декількох вулицях обласного центру у зв'язку з ремонтом запірної арматури на вулиці Кам'янецькій, 50. Про це повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Анна Помаранська. За її словами, не буде води на наступних ділянках міста. На вулиці Проскурівського підпілля від ліцею номер 17 до вулиці Шестакова, на Кам'янецькій від Проскурівського підпілля до Подільської, на провулку Котовського, на вулиці Плоскій від проїзду Котовського до Проскурівського підпілля та на вулиці Кам'янецькій від магазину «Мисливство та рибальство» у бік вулиці Гагаріна. Півсотні спортсменів змагалися в Хмельницькому на чемпіонаті обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» з теквондо ВТ. До участі запрошували юнаків та дівчат двох вікових груп, а також кадетів та юніорів. Розпочинають змагання молодші юнаки, хлопці 2008 та 9 років народження Андрій Христич зі Старокостянтинова та Матвій Шикін з Хмельницького. Перемагає Матвій Шикін. Супротивник дуже сильний. Я дуже перед цим боєм боявся, що я програю. Але виграв. У другому поєдинку Матвій поступився. 9-річна Аня Калугіна з Хмельницького каже, розраховує перемогти в змаганнях та потрапити на всеукраїнські старти. У мене сьогодні один поєдинок і я б'юся з Катериною, якою я билася прошлого разу на змаганнях. Сергій Пісоцький каже, для молодших юнаків та дівчат ці змагання – перевірка їхніх сил. Старт для того, щоб ми могли продивитись наших спортсменів, в якому вони зараз стані. Для того, щоб зробити, убрати помилки і йти вперед. Заступник голови Хмельницької обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський каже, на змаганнях грає роль як фізична і технічна підготовка спортсмена, так і його моральне налаштування. За його словами, дітей треба активніше залучати до занять спортом. На сьогоднішній день їхнє головне завдання – це, звичайно, перше – поменше сидіти в інтернеті, тому що я розумію, що діти повинні бути обізнаними. Але на першому місці все-таки повинно бути здоров'я. А здоров'я треба закладати в юному віці завдяки заняттям спорту. Одні змагання замінюють 10 тренувань, каже президент обласної федерації теквондо ВТ, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. За його словами, невдовзі в теквондистів два важливих всеукраїнських змагання. Тому в області намагаються влаштовувати змагання раз або двічі на місяць, аби спортсмени могли підготуватися належно. Старт перед дуже серйозним стартом – це чемпіонат України, який відбудеться 20 березня. До цього, що ми зробимо два старти школи спорту в Києві обов'язково і Combat Games, це нові змагання, це відбір на всесвітній Combat Games, який відбудеться літом. 14-річний хмельничанин Микита Вільчук готується і до чемпіонату України, і до всеукраїнських змагань Combat Games. Спортсмен каже, у тхеквондистів Хмельницької області є реальні шанси перемогти. Так, і дуже великі. Краще в Україні, я б навіть сказав. Троє спортсменів Хмельницької області увійшли до складу резервної збірної України з тхеквондо. Микита Вільчук каже, за це право йому треба було боротися. Я став чемпіоном етапу Кубку світу, це в Ризі. Друге місце зайняв на чемпіонаті України. У мене були дуже важкі бої, було 5 боїв, і в п'ятому я, на жаль, програв. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. Два золота і бронзу здобули хмельницькі кіокушинка і каратисти на чемпіонаті України в Одесі, повідомляє тренер з кіокушинка і карате Іван Шимків. Майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк стала чемпіонкою серед жінок у ваговій категорії до 50 кілограмів. Майстер спорту України Олександр Тимець виступав серед чоловіків у категорії 65-75 кілограмів та переміг. Юніор Микола Дзенюк брав участь у розділі ката та посів третє призове місце. За словами Івана Шимків,
Лінківа. Альона Вересняк та Олександр Тимець увійшли до складу збірної команди України та готуватимуться до чемпіонату Європи. Ці змагання відбудуться 11-15 квітня у столиці Литви. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!